Глядачі, ви стоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. В окупованому Криму усвідомлюють загрозу війни на півострові. Настрої серед них змінилися. Про це розповів Крим.Реалії представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Вадим Скібіцький. За його словами, до кримчан це поступово доходить. Ми реально відслідковуємо ті питання, які стосуються суспільних таких настроїв. Скажу одне. По-перше, вони змінилися. Змінилися у тих людей, які мають родичів на території нашої держави. Чи то Київ, чи то Харків. Родичів на окупованих територіях, де були просто знищені села і міста. І друге – це ті родичі, де брати, сини, батьки загинули. Загроза перенесення війни на територію Криму для них це вже стає реальністю, каже Скібіцький. Раніше Росія заявляла про атаку Збройних сил України на штаб Чорноморського флоту, розташований в окупованому Севастополі. В результаті удару постраждали 5 людей. Пізніше спікер Одеської ОВА Сергій Брачук спростував заяви окупантів щодо удару ЗСУ по штабу Чорноморського флоту в Криму. Повідомлення про нібито українську атаку на штаб Чорноморського флоту в Севастополі – відверта провокація. Звільнення нашого Криму від окупантів відбуватиметься не так і набагато ефективніше. Всьому свій час, написав він. У Криму взагалі заявили, що штаб нібито було атаковано з території Севастополя. Про це заявила так званий сенатор від Криму Ольга Ковітіді пропагандистським ЗМІ. Атака, безумовно, була здійснена не ззовні, а з території Севастополя. У місті йдуть оперативно-розшукові роботи з пошуку організаторів цього теракту. До вечора вони будуть знайдені, стверджує вона. Ковітіді додала, що після інциденту будуть зроблені пролонговані висновки. Також з'явиться офіційний коментар ВМС ЗСУ з приводу інциденту, про який заявили окупанти. У прес-центрі МВС назвали інформацію про обстріл вигадкою. Насправді ворог не ризикнув проводити день ЧФРФ, щоб в котрий раз не зганьбитися перед всім світом, побоюючись Збройних сил України. Вигадав привід, щоб відмінити заходи з нагоди так званого свята. Такими заявами ворог визнає свою ППО недієздатною та ставить під ще більший сумнів існування Кримського мосту, йдеться у повідомленні. Там нагадали, що Україна звільнює окуповані території, використовуючи для цього наявні зразки озброєння. Нашими цілями є винятково військові об'єкти РФ. Ми не завдаємо ударів по території РФ. Крим – це Україна, зазначили в МВС. До зустрічі! Глядачі, ви стоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила!